21 серпня відбувся футбольний турнір «Кубок Свободи», присвячений 20-й річниці незалежності України. Організований він був сектором по фізичній культурі та спорту управління освіти разом із всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Важливість проведення таких турнірів полягає в тому, що ми не тільки цим підтримуємо дитячий спорт і взагалі розвиток спорту у державі і в нашому місті, зокрема, а по-друге, що ми їх приурочуємо до таких дат. Наприклад, сьогодні проходить турнір на Кубок Свободи і до Дня Незалежності. І діти на цих турнірах, вони чують виступи, діти виховують собі патріотизм, любов до батьківщини. Саме через такі турніри це все приходить. І фізично, і морально нація росте. Участь у Кубку взяли 4 команди. Окрім господарів прилучан, до нашого міста завітали команди з Лубнів, Гребінки та Пирятина. До складу команд входили юнаки 98-99 років народження. Турнір проходив за коловою системою, тож усі команди мали можливість зустрітися одне з одним. Перед церемонією відкриття відбувся перший матч між командами «Прилук» та «Гребінки». Майже всю гру господарі провели на полі суперника, але зуміли розписатися в їх воротах лише один раз, реалізувавши штрафний удар. 1-0 – перемога за прилучанами. Наприкінці матчу стався дуже неприємний епізод. Юні футболісти вирішили помірятися силами ще й в кулачних боях. На відкритті Кубку Свободи були присутні завідувач сектора по фізичній культурі та спорту Сергій Соколов та депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Валерій Чернов, які звернулися з вітальними словами до учасників. Бажаю вам в цьому турнірі показати найкращі свої здібності, показати все, чому вас навчили ваші тренери. Хочу ще, щоб на цьому турнірі спалахнули майбутні зірки українського футболу, щоб ми вас бачили в футболках збірної України, щоб ви захищали честь нашої держави. Хотів би побажати юним футболістам відмінних оцінок в навчанні, пройти турнір весь без травм для спортсменів, це дуже важливо. І побажати, щоб ви, юні футболісти, виросли справжніми патріотами України. Одразу після закінчення офіційної частини продовжилися футбольні баталії. Лубни розгромили Пирятин з рахунком 5-0. У матчі Лубни-Гребінка глядачі забитих голів не побачили. Прилуки обіграли Пирятин з рахунком 4-0. В останній своїй грі пирятинці знову поступилися з рахунком 2-3 команді Гребінки. Перед останнім матчем в турнірі лідирувала команда з Прилук із 6 очками, а другу сходинку посідали футболісти з Лубнів із 4 пунктами в активі. Тож в останній зустрічі між цими командами прилучан влаштовувала навіть нічия, яка б зробила їх переможцями турніру. Саме цим можна пояснити відверто захисну тактику нашої команди. Але цей задум не виправдав себе. Ще в першому таймі команда Лубнів заробила пенальті, які не змогла реалізувати, а вже у другому, постійно атакуючи, таки змогла дотиснути прилучан і забила у їхні ворота 2 сухих м'ячі, чим дуже порадувала свого емоційного наставника, який протягом турніру постійно гнав своїх вихованців вперед і навіть зірвав голос, даючи цінні вказівки. Тож перемога 2-0 за Лубнами, і Кубок Свободи їде на Полтавщину. Церемонію нагородження провели голова Чернігівської студентської свободи Андрій Кужель та депутат міської ради від Свободи Дмитро Барнаш. Це ваш шлях вперед. До нових перемог. Завтра будуть ваші перемоги у вашому навчанні і в побудові нашої держави. Хлопці, вітаю вас, Днем Незалежності! Бронзу отримали футболісти з Гребінки, другу сходинку посіла команда «Прилук», а переможцями Кубку Свободи стала команда «Лубнів». Індивідуальними нагородами були відзначені Сергій Дворник з Гребінки, який отримав приз найкращому воротарю турніра. Владислав Кравчук з Лубнів став найкращим захисником. Серед півзахисників найкращим визнали Антона Бохоню з Пирятина, а найкращим нападником турніра визнали пролучанина Олександра Корсуна.